Мене досить часто запитують поради, типу, там рослина всихає, щось там жовтіє, і в такому сенсі, ну, типу, важко відповісти, чому так, коли ти цього не бачиш. Але, ну, типу, я просто даю набір, що це може бути. І от я вам зараз покажу на прикладі своєї дифенбахії, яка ніби з нею все окей було, але вона помаленьку, помаленьку вщухала. Я спочатку списувала це на якісь, типу, природні моменти, ну що от, зима, мало світла і так далі. Але ні, це був шкідник, і я вам зараз це покажу. Виглядає моя дифенбахія. Вона не переливається. З нею все окей, але у неї є ось такі плями. Ось щойно я ще обрізала один жовтий листок. Так от, я її доставала, все з нею було окей. В общем, але вона от помаленьку-помаленьку вщухає, іначе не дуже то й понятно, чого вона це робить. Але коли придивитися, ось це все покуси. Я її вже обробила і помила, тому тут вже немає на що. Дивіться, дивіться, скільки. Бачите? Вона вся обкусяна. Але ось ці покуси, вони з'явились дуже різко і в один момент, тому що я ж досить часто підходжу до рослин, але от, видно таки, десь в якийсь момент я пропустила цей момент. Бачите? От. Навіть я от не домила. Зараз піти думаєте. Бачите? І от. Вуаля, наче нічого з нею такого не було, наче все окей, поливаю, не переливаю, а вона от. Просто проблема в тому, що не на всіх рослинах, в кого грубше листя, цього можна не побачити. І буде здаватись, що все окей, все робиться, а рослина вщухає. Тому от я би радила перевіряти на шкідників. Тому от я зараз її наче і помила. Це тут нічого нема, це покуси. Це такі покуси виглядають. Я її поставлю зараз на вікно, де немає інших рослин, бо вона прям от вся викусяна. Або зараз просто пообрізаються все листя, яке вже було покусане. Бо от молоденький листочок, він не покусаний. Хоча от відносно молодий, він покусаний. Тому якось так.